Сьогодні спілкувався з одним з кращих топ-менеджерів України з приватного сектору. Це поважний спікер КМЕФ. До речі, КМЕФ цього року відбудеться 12 жовтня в Києві. Я залишу лінк. Так от він сказав дуже цікаву ідею, що для того, щоб якась серйозна, складна справа добре вдалась, потрібен головний фактор – це любов. Тому що якщо ти любиш те, що ти робиш, за великим рахунком, то ти будеш здатен займатися цим достатньо довго і достатньо віддано для того, щоб досягнути успіху. Це не значить, що на цьому шляху буде подобатись все, що треба робити. Зовсім ні, безумовно. Будуть такі речі, які не будуть подобатись, і з ними теж прийдеться мати справу. Але за великим рахунком цей фактор, він дійсно номер один. Тому що любов породжує мотивацію. А мотивація – це головний фактор. Це фактор номер один, без якого не буде нічого. Більш того, я абсолютно переконаний, що є дві головних складові мотивації. Да? Якщо відкинути складну теорію і спростити до таких дуже базових речей. Перше – це інтерес. Вам має бути цікава справа. Да? І друге – це відчуття значущості. Це відчуття сенсу того, що ви робите. Да? Тому якщо ви наймаєте людину в команду, і ця людина на старті, ви бачите, ви відчуваєте, да, що в неї не горять очі, в неї не дуже великий інтерес до вашого проєкту, да, до вашого продукту, до вашої ідеї, то це одразу вам сигнальчик, що не робіть стратегічної помилки. Да. Якщо людині все одно чим займатись, насправді це серйозна проблема. Да. Ну, уявіть собі, що у вас, наприклад, ви якусь справу, ви вважаєте її нецікавою для себе, да, і вона вас не драйвить, і ви не вважаєте її значущою. Але тут хтось приходить і пропонує вам дуже великі гроші і каже, давайте займіться цією справою. Да. І ви можете зайнятися цією справою, щоб заробити ці великі гроші. Але це не значить, що це створить вам мотивацію. Да. Тобто це буде певний вимушений крок і, можливо, навіть буде нормальний результат. Да? Але це буде спринт, це не буде марафон, тому що на марафон себе в цих умовах змусити – це нереалістична історія. Да? Більш того, я можу помилятись, але я вважаю, що привнести мотивацію ззовні практично неможливо. Тобто я про що? Про те, що стимулювати людину, наприклад, заробітною платнею, да, або якимось іншим зовнішнім фактором, це дуже сумнівна історія. Тому що глибинна мотивація, вона завжди внутрішня. Да, через заробітну платню, через якісь визнання, статуси, бонуси можна людині додати, до речі, я думаю, що додати відчуття значущості тієї справи, яку людина робить. Да. Тобто і гроші – це певна історія, яка дозволяє, певний рівень доходу дозволяє людині не думати про гроші, да? Але це насправді не впливає на мотивацію от в її справжньому сенсі. І тому дуже важливо на старті обирати правильних людей. І це насправді одне з найбільших мистецтв в бізнесі. Я нещодавно дивився дуже цікаве інтерв'ю в серії Forbes «Перший мільйон» з Олександром Конотопським. Це компанія Ajax. Глобальна, мільярдна в доларах компанія українського походження, українська компанія. І Олександр акцентував на тому, що в його бізнесі особливо важливі HR, які займаються рекрутингом. Да? Тому що від того, кого ти береш в компанію, потім залежить дуже-дуже-дуже багато. Да? Знаєте, як кажуть, а чому настільки успішні студенти, наприклад, Стенфорду і Гарварду? Да? Секрет в тому, що вони беруть самих успішних. Да? Настільки процес відбору жорсткий, що коли людина туди потрапляє, так, безумовно, вона розвивається, да, безумовно, вона покращує свої знання, компетенції і так далі, і так далі. Але секрет у відборі правильних людей на старті. І повертаючись до цього фактору номер один, фактору любові, да, от мотивація – це те, що треба на самому початку чекнути, да? Тобто, бо якщо цього немає,
потім в процесі ви цього не додасте. У мене не раз в житті бували такі випадки, коли я приймав людей в команду, шукав, да, тобто і з роками, коли я порівнював досягнення цих людей, то я переконувався не раз, що людина з більшою мотивацією, вона вдовгу вигравала у тієї людини, яка мала кращі стартові умови, наприклад, за знаннями, за досвідом і так далі. Тому що в процесі ти можеш здобути додаткові необхідні знання, ти можеш здобути додатковий досвід, ти його обов'язково здобудеш, да? Компетенції, тобто всі необхідні ресурси можна по дорозі залучити. Але якщо немає мотивації, ти ззовні цього людині не додаш. Тому такі сьогодні менеджерські дискусії, роздуми на цю тему. Хотів з вами поділитись.